Мої вітання на каналі ТВ. У цій порі програма «Особливий формат». У ній журналісти нашого каналу показують ґрунтовні розслідування, великі репортажі про найбільш резонансні теми, що турбують суспільство. А після цього ми обговорюємо ці теми у прямому ефірі з гостями студії. Сьогодні в особливому форматі дипломи для можновладців. Як працює конвеєр вищої освіти для обраних? І чому з року у рік спалахують скандали із дипломами українських державних чиновників вищого рангу? Про все це в особливому форматі. Вона була соратницею Тимошенко, восени минулого року очолила свою партію. Нині вона – міністр соціальної політики. Це справа Наталії Королевської. Королевська Наталія Юріївна народилася 18 травня 1975 року в місті Червоний Промінь Луганської області. Мати – учитель, батько – шахтар. У 1991 році закінчила школу зі срібною медаллю. У 1997 закінчила економічний факультет Східноукраїнського національного університету. За спеціальністю – менеджер у виробничій сфері. У 2002 році закінчила Донецьку державну академію управління. Написала понад 20 наукових праць з питань економіки. У 2002-2006 – депутат Луганської обласної ради. З 2006 – народний депутат від блоку Юлії Тимошенко. У 2012 році виключена із фракції БЮТ. Того ж року очолила власну партію «Україна вперед». З грудня минулого року – міністр соціальної політики України. Заміжня, виховує двох синів. Історію, про яку пізніше вона воліла б не згадувати, почула вся Україна. Наприкінці грудня у відділі кадрів Кабміну збиралися оформлювати на роботу новопризначеного міністра. Чекала лише відповідних документів. Та сталося неочікуване. Пані Королевська заявила, що раптово загубила свого диплома про вищу освіту. Через звичайну необачність. Такий дивний збіг обставин одразу привернув увагу досвідченого міліціанта, а нині народного депутата Геннадія Москаля. Читаючи оперативні зведення з МВС, знайшов цікаву інформацію. 25 грудня 2012 року в місті Луганську до міліції надійшла заява від міністра соціальної політики Королевської Наталії Юріївни. Вона заявила, що в день 9 грудня на вулиці міста Луганська втратила диплом про закінчення Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля. Відомого демаскувальника Москаля неабияк нашорошили обставини, за яких луганська мрійниця посіяла свій диплом. Гуляючи вулицями Луганська, самісінька, без охорони і ще й з дипломом у руках. Це і стало початком детективної історії про загублений диплом. Отже, вчилась чи не вчилась, губила чи дурила? Єдина згадка про студентку Королевську – новесенька книжка про славнозвісних випускників Східноукраїнського університету. Це альма-матер колишньої радниці Тимошенко. Сюди міністерка і звернулась з проханням відновити загублений диплом. Надала цілий стос документів та скановану копію чека – оплати омріяного дубліката. В Луганському виші мерщій кинулись виправляти ситуацію з дипломом. Запевнили, дублікат вже виготовляють у столиці. Навіть знайшли копію заліковки Королевської. Але близько знімати документ суворо заборонили, попри те, що їхня знаменитість – публічна особа та чиновниця високого рангу. Лучше по запросу. Людям відправляли. Утім, вдалося розгледіти прізвища викладачів Королевської. Наприклад, економічний аналіз політик складала професорці Інні Житній. Однак сама викладачка, як не силиться, такої студентки не пригадує. Ні, не помню. Студентів у нас дуже багато.
У деканаті розповіли, Наталію Юр'ївну у 92-му році до них перевели з Алчевської школи бізнесу одразу на другий курс. Однак закінчувала навчання Королевська вже заочно. Після таких відповідей питань у головного викривальника лише більше. Каже, зі своїх джерел дізнався зовсім інше. Зокрема, як сама юна Наталя Королевська ходила за знаннями до Алчевської школи бізнесу. Після першого курсу її відраховують звідти як людину, що так і не приступила до навчання. Згодом у 1995 році вона знову вступила туди ж, але її знову відраховують за несплату навчання. Спочатку фігурантка скандалу питань про її університети старанно уникала, потім почала дратуватись. Звинувачення пана Москаля, вони є? Ви зрічали диплом? При службі ви можете все получити, спасибо. Дівчатки, я ж вам сказала, звертайте до прикладу, я зараз на радіо, вибачте, будь ласка. Той самий алгоритм відповідей використовували і речники Королевської. Тільки-но чули запитання про диплом. Тема настільки кумедна, що ну, чого не деякі коментарі можуть посміятися. А ось, наприклад, відповідь міністра на, здавалося б, просте запитання, який у неї був улюблений предмет в університеті. Я завжди дуже пам'ятаю свої роки студентства, тому що я в той час і навчалась, і працювала одночасно. Міністерських пояснень довелось чекати 2 тижні. Протягом цього часу журналістів усіляко вмовляли більше не зачіпати тему освіти високопосадовиці. Так минуло півмісяця. І ось вона, Королевська відсіч. Я прошу, Паша, я зараз, при всіх звертаюся. Я вчора вже виясняла це питання. Будь ласка, колеги, дай до преси всі дипломи, колеги, щоб більше це питання не піднімалося. Того самого вечора речники Королевської оприлюднили скановані копії омріяного дубліката, датовані 8 січня 2013 року. На запит журналістів ТВАЙ, чи проводитимуть перевірку диплома чиновниці, у Міністерстві освіти так і не відповіли. ТВАЙ неодноразово звертався до Королевської, щоб дійсно розібратися із її навчанням у Луганську і з нібито відрахуванням з вищої школи бізнесу в Алчевську. Але пані міністр майстерно опановувала відому студентську тактику. Не знаєш відповіді на питання – відповідай на інше. Я, наприклад, не перший раз одружена і так далі. Да. І якщо у вас є бажання, приходьте, ми з вами обов'язково поспілкуємось. Запросити запросила, але слова не дотримала. Від початку року ми намагались домовитись з Наталією Королевською про інтерв'ю. Спочатку речники міністерки були не проти, але потім знову передумали. Мовляв, теми для інтерв'ю немає, власне, як і часу. За 4 місяці у Наталії Юр'ївни не знайшлося жодної вільної хвилини. Але чи виняток скандал з дипломом міністра соціальної політики? Його називають найвідомішим дипломним шахраєм. Він працював радником президента України в секретаріаті глави держави, а потім і заступником голови Служби безпеки. Ім'я йому – Андрій Кислинський. Кислинський Андрій Миколаєвич народився 4 квітня 1975 року у місті Красний Луч Луганської області. У 1994-му закінчив Краснолуцький гірничий технікум. З 98-го по 2000-й роки помічник консультант секретаріату Верховної Ради України. У 2000 році закінчив Київський національний університет імені Тараса Шевченка за спеціальністю викладач історичних дисциплін. З 2005 року помічник президента України. У тому ж році керівник Офісу президента України, секретаріату президента України. У 2006-2007 роках тимчасово не працював. У 2007 році радник президента України, а згодом і заступник глави секретаріату президента України. Як дається допуск до державної таємниці форми номер 1, яке видає Служба безпеки, так чи ні, якщо не провіряється? Липень 2009 рік. На столі тодішнього заступника міністра внутрішніх справ Геннадія Москаля компромат на десятки сумнівних дипломованих держслужбовців. Але найбільш небезпечний, на думку генерала, агент Кислинський. Тоді місто Кислинського міг оказатися агент парагвайської розвідки, чи Масада, чи ЦРУ, чи ФБР, чи кого хочете. Та спочатку розслідування Москаля викликає лише роздратування на вищих державних щаблях. Праведним гнівом щодо підступних інсинуацій відповідає і сам Кислинський.
Проте перевірити справжність диплома виявляється на диво легко у базі даних Міністерства освіти. Введені реквізити та серійний номер документа Кислинського дають такий результат. Документа з такими реквізитами в базі даних не знайдено. Начебто рідний вуз Андрія Кислинського тоді, у 2009-му, потрапити всередину будівлі було практично неможливо. Споруда скоріше нагадувала режимний об'єкт, аніж навчальний заклад. Аби дізнатися правду про гори СБУшника, довелося скористатися шпигунськими методами. За каденції декана Анатолія Слюсаренка мав би пускатись студент Кислинський, але викладачам його обличчя незнайоме. Аж ось кульмінація історії. Колишній декан роздивляється копію документів Кислинського і не вірить своїм очам. Такої кваліфікації, яку записано у дипломі псевдостудента, у ВНЗ ніколи не було. Ніколи на історичному факультеті такого захисту диплому не було. Такої кваліфікації немає. Ви знічить диплом цього року і що тут написано? Це свій аргумент, це ліка. Вчитель історії і юридичних наук. Такої ніхто ніколи не писав, її не було, немає, ну, в ближчому майбутньому не буде, тому що вчитель юридичних наук такого не може бути. Це абсурд в самому термі. Далі більше 11 кафедр історичного факультету і скрізь твердять одне – горе студента в очі не бачили. Кинулись до університетського архіву. Диплома Кислинського не знайшли. Втім, виявили ще один наочний доказ. Спіска зачистена. Закінчивши, нічість. Коли тому, всі диплома 2004 року випуска історичного факультету затягнули. Там приклад. Проте в інтерв'ю друкованим виданням Кислинський не припиняє запевняти, диплом справжній, а скандал штучно роздмуханий. Науково-дослідний інститут прикладних інформаційних технологій – це єдина в країні установа, де друкують дипломи всіх українських вишів. Якщо Кислинський правий, то виготовити документ мали саме тут. Такий диплом не печатався, не заказувався. Звісно, його не существує. Ну, диплома в базі нет. У нас под этим номером, у нас серія не совпадает, а под номером йде свідчення за 9 клас чоловік. Але як сталося, що елементарної перевірки Кислинського не здійснили, навіть призначаючи його заступником голови СБУ? Службою безпеки у 2009-му керував Валентин Наливайченко. Перевіряти наявність вищої освіти у свого підлеглого просто не схотів. Мовляв, його заступник не військовослужбовець, а цивільний. То хай його цивільне відомство і перевіряє. Перевірка держслужбовця здійснюється, ще раз підкреслюю, голов держслужбою. У головному управлінні державної служби начебто вже точно мали перевірити диплом Кислинського. Проте там лише запевнили, жодної заяви з цього приводу не отримували. Врешті-решт тодішній прем'єр-міністр Юлія Тимошенко наказала створити робочу групу Міносвіти, аби у держустанові остаточно розібралися з дипломом привидом. Результати розслідування поклали край карколомній кар'єрі Кислинського. Диплом КА номер такий-то на ім'я Кислинського Андрія Миколаївича Київським національним університетом імені Тараса Шевченка не видавався. Кислинський Андрій Миколаївич в період з 94 по 2000 рік у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка не навчався. Навіть після неспростованих доказів Кислинський продовжував роздавати численні інтерв'ю, де називав заяви міністра освіти Вакарчука заангажованими. Наближений до президента чиновник переконував, проти нього чинять політичну розправу. Але справа Кислинського вже зайшла надто далеко, аби спустити її на гальма. У жовтні 2009 року указом президента Ющенка Кислинського звільняють з посади заступника голови СБУ. Колись впливовий держчиновник і сьогодні мешкає у цьому будинку у самому серці столиці, а це його автомобіль. А ось і він виходить до журналістів ТВАЙ, аби розповісти свою версію тих подій. Ну, це вигнав в першу чергу Тимошенко. Мені телефонували, мені дзвонили люди, поважні люди з того табору. Це було вчора. І вони висловили ті умови, за яких я
ну, вони припинять всю цю травлю, переді мною вибачаться, в університеті знайдуть документи, підтверджуючи, що я вчився. Напевне, Міністерство освіти теж відновить базу, і там знову з'явиться номер мого диплому. До цих умов я повинен був грюкнути дверима в СБУ, звинуватити в усіх гріхах президента, відмовитися від всіх своїх слів, які я робив рік тому. Напевно, їм це було потрібно. На сам кінець експосадовець ділиться планами щодо працевлаштування. Напевно, піду працювати викладачем історії в школу, якщо візьмуть. Не все сталося, як гадалося. Пройшло майже 4 роки після дипломного скандалу. Відтоді Кислинський веде непублічний спосіб життя. Він і досі мешкає у цьому будинку у самому серці столиці. Однак згадувати інцидент більше не хоче. Ви зараз працюєте вчителем історії у школі чи ні? Ні, не працюю. А чим ви зараз займаєтесь? Власним бізнесом. А яким? Я хотів би вдаватися в деталі. Це не цікаво. Це не цікаво нікому. Крім чому? Марій, я не дуже можу балакати далі. Добре, тоді, якщо цього досить, то тоді і до побачення. А це вже революціонер помаранчевих часів, екс-соратник Віктора Ющенка та колишній міністр юстиції. Згодом набув репутації ще одного освітянського афериста. Він – Роман Зварич. Зварич Роман Михайлович. Народився 20 листопада 1953 року у місті Йонкерс, штат Нью-Йорк, США, у сім'ї українських емігрантів. 71-го року вступив до Манхеттенського коледжу за спеціальністю «Суспільні науки». 75-го продовжив навчання у Колумбійському університеті. За 2 роки здобув право на викладацьку роботу та одразу кинув роботу на дисертацію. Працював асистентом викладача філософії в Колумбійському університеті, згодом викладач Нью-Йоркського університету. У 91-му переїжджає до України. З 98-го по 2002-й народний депутат України 3-го скликання. 2002-го по 2005-й народний депутат від фракції «Наша Україна». В тому ж році став міністром юстиції України. У 2005-му указом Віктора Ющенка звільнений з посади міністра юстиції України. З 2007-го народний депутат 6-го скликання від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». 1 квітня 2005 рік журналісти «Української правди» отримують анонімного листа з викриттям міністра юстиції. Згодом виявиться, що це не першоквітневий жарт. У його біографії журналісти знайдуть цілу низку невідповідностей. Суттєвий незбіг Романа Зварича в україномовних та англомовних біографіях про нього. На інтернет-сторінці Кабінету міністрів Зварича названо магістром філософії. А от англомовна версія вже інша. Тут міністр вже має ступінь PhD, тобто доктор філософії. Отримати ступінь магістра за океаном може далеко не кожен, а ступінь доктора вважається вищий пілотаж. В україномовному варіанті біографії пана Зварича виникає ще більше запитань. Перше – магістерська програма США. Зазвичай вона триває 2 роки. Але якщо вірити україномовній біографії, він отримував магістерську ступінь протягом 5 років, що є практично неможливим. Якщо екс-соратник Віктора Ющенка і був магістром, виникає наступне питання, яким чином Зварич міг працювати в університеті без ступеня PhD. Журналісти опитали американських професорів. Їхній вердикт – це неможливо, якщо Зварич не доктор філософії та не захистив PhD. Проте міністр юстиції твердив своє, викладачем працював. Саме Нью-Йоркському вишу завдячує званням професора. Мовляв, в американському розумінні це не завжди науковий ступінь, а може бути шанобливим зверненням. Ті наукові знання, які я маю, давали мені можливість отримати роботу в Нью-Йоркському університеті на посаді не власника магазину, а на посаді викладача. І на тій посаді я мав право користуватися титулом професор. І на тій посаді, як ознака певної пошани університету до свого викладача, до мене зверталися як до професора Зварича. Це не був науковий ступінь.
Влаштувати справжнє змагання знань Зварич був готовий з урядовцями, а плутанина з документами про освіту виникла через труднощі перекладу. Саме така позиція була у Зварича. Назвав тоді й організаторів освітянського скандалу – «Українська діаспора». Їхня мета – звільнити крісло міністра. Однак конкретних імен не уточнив. У відставку йти не збирається, тільки якщо керівництво прийме таке рішення. Йдемо далі. Згідно з довідником «Хто є хто в Україні» від 2004 року, Роман Зварич є автором близько 30 наукових праць. Зібрання всіх успішно захищених у США дисертацій можна знайти на ось цьому сервері. Вводимо прізвище, аби прочитати хоча б одну. І маємо результат. Сам Зварич пояснював це черговою помилкою у порядників. Однак справа до звільнення міністра юстиції таки дійшла. Щоправда, зовсім не за освітянський скандал. Тоді ще президент Ющенко своїм указом позбавив Зварича крісла головного юриста країни через відставку Кабінету міністрів. Минуло 7 років. З того часу Зварич став і політиком, але згодом пішов. Він і досі публічна особа, дає інтерв'ю, час від часу з'являється у медійному просторі. Але тема помаранчевого скандалу нині для нього табу. Ще за радянських часів дипломи видавалися написаними від руки. Тоді їх підробити було ще простіше, ніж тепер. Колись можна було навіть на звичайному блошиному ринку знайти по оголошеннях, знайти тих, хто підробляли диплом. Це, як правило, неякісна була підробка, якою можна було скористуватися, хіба що комусь, хто не здатний розпізнати цю підробку. Часом вони змінилися з картонних на пластик. Відрізнити на око сфальшований документ від виданого вишем практично неможливо, стверджують фахівці. Справа в тому, що це технологія, так би мовити, фотокомп'ютерні технології, і це пластик. Абсолютно нічого не заважає мати таке обладнання, воно ж не ліцензується, наявність обладнання. Потужна, хороша фірма, яка має, скажімо, кошти, може закупити таке обладнання і виготовляти такі ж самі дипломи. Навіть якщо виготовити фальшивий диплом, це не підтвердять у навчальному закладі. Скажімо, наказ про зарахування на перший курс у нас, який є електронним. Але роздрук його йде фактично в 13 чи 14 підрозділів університету. І от уявіть собі так, ось таку кількість копій наказу, які розійшлись по різних підрозділах, а відповідно є різні зберігачі. Це замінити просто-напросто нереально. Крім того, можна перевірити за допомогою єдиної електронної бази, яка працює вже 13-й рік, запевняє міністр освіти Дмитро Табачник. Це 15-20 хвилин пошуку і абсолютно ніякої немає складності. Відкриваються такі речі, про які навіть подумати не могли. Хтось зарахує студентів на 2 фахи одночасно, хтось має, так би мовити, одну і ту саму людину на 2 контрактах. Лише за минулий рік у Міносвіти виявили понад 100 фальшивих дипломів. Перевіряє тільки більш високий рівень тих, хто йде на державну службу чи в органи місцевого самоврядування. За 12-й рік це десь в межах 1,5 десятка. Підроблення диплому карається, якщо не штрафом, то обмеженням волі. Але і така кара не стає на заваді, коли справа доходить до державної посади. Дипломна лихоманка охопила і Оксану Калетнік. Для мене це була взагалі перший крок в плані до державної служби. 2010 рік вона претендувала на посаду члена Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Тоді пані Оксана надала 2 дипломи – один психолога, а другий юриста. Обидві документи столичного вишу. Згодом депутат Андрій Шевченко виявив, племінниця регіонала Григорія Калетніка не має юридичної освіти. А зразок диплома геть відрізняється від тих, які насправді були випущені у 96-му році. Достеменно ми отримали підтвердження з університету, що такий диплом ніколи не видавався.
спеціалісти, які б дивилися цю ксерокопію, вони просто сміялися, тому що такого зразка не було дипломів і печатка така не могла на ньому бути. Сама ж фігурантка скандалу пояснити, як так трапилось, не може і досі. Чому диплом був з гербом одним, а другий з іншим, я не знаю. Тому що на той момент, коли я його отримувала, в мене навіть голову не приходило подивитися і розбиратися з якимось, скажімо так, нюансами. Незважаючи на це, вона все ж таки потрапила до Нацради. Дуже шкода, що тоді ця ситуація залишилася якось неоціненою. Мені здається, що це дуже, дуже поганий прецедент. Нині комуністка вважає конфлікт вичерпаним. Та запевняє, Андрій Шевченко навіть вибачався. В приватних бесідах ми завжди зустрічаємось, він каже, вибач мене, вибач. Тобто це то, як воно є реально. Ні, я думаю, що якщо хтось і мав би вибачатися в цій історії, то це Оксана Калетник, яка насправді вводила в оману і парламентський комітет, і український народ. Ставлення політикуму до дипломних скандалів – це лише одна з цеглин у мурі, що відділяє Україну від цивілізованого світу. Адже там щонайменша підробка, плагіат або навіть невірно поставлена кома може поставити крапку на кар'єрі будь-якого політика. Дипломний скандал зробив з нього національне посміховисько. Знайомтесь, Алі Кордан, колишній очільник МВС Ірана. Він стверджував, що докторський ступінь здобув чесним шляхом. Але у 2008 році парламент Ірану відправив міністра у відставку. Причина – Оксфордський університет виступив з офіційною заявою. Алі Кордан не отримував диплом у цьому навчальному закладі. Тільки після цього міністр зізнався. Знання одержав через посередників. Пан Кордан ганебно позбувся своєї посади. Навіть попри те, що був одним з найближчих соратників президента Махмуда Ахмадінеджада. Педро Дельгадо, екс-голова Центробанку Еквадора. Адміністрація навчального закладу Коста-Ріки з'ясувала. Дельгадо вказав невірні дані про свої наукові дослідження. Установа сповістила про інцидент уряд Еквадору. Дельгадо приніс публічні вибачення за неіснуючий науковий ступінь з економіки та подав у відставку. Анет Шаван, колишній міністр освіти Німеччини. На початку лютого Дюссельдорфський університет імені Генріха Гейне прийняв рішення позбавити пані Шаван наукового ступеня кандидата наук. Його міністерка отримала ще 33 роки тому. Але нині факультетська рада закладу дійшла висновку. Політик вдавалася до плагіату у своїй дисертації на тему «Особистість і совість». Через ті звинувачення Анет Шаван подала у відставку. Я приймаю її відставку з дуже важким серцем. Та сама міністерка обіцяла позиватися до суду. Я не сприймаю це рішення та буду вдаватися до законних мір щодо цього. Я не копіювала нічого і ні звідки не списувала у своїй дисертації. Ці звинувачення, як я вже заявляла протягом цього часу, дуже сильно мене образили. Та відставки після таких звинувачень для Німеччини усталена практика. Два роки тому міністр оборони Карл Теодор цу Гутенберг був позбавлений наукового звання. Йому також приписували плагіат. Перспективний політик залишив свій пост. Після усіх освітянських скандалів з українськими можновладцями постраждав лише Андрій Кислинський. Він єдиний, кого звільнили. Натомість жоден не вибачився та не подав у відставку. Програма «Особливий формат» у прямому ефірі на каналі ТВАЙ. Продовжуємо розмову із гостем студії Лілія Гриневич, голова парламентського комітету Верховної Ради з питань науки та освіти. Добрий вечір. Добрий вечір. Пані Лілія, ваша думка. Ці скандали з дипломами політиків, які періодично виникають не кожен рік, але там раз на два, на три роки виникають. Це винятки? Чи, скажімо, верхівка айсбергу, а додолу під воду мало хто заглядає? Я думаю, що це є системна проблема, і вам досить всього-навсього зайти в інтернет і написати «купити диплом». І ви побачите масу сайтів, на яких ви можете купити диплом пластиковий з усіма формами захисту. Єдине, що
ці сайти вас повідомляють, що не завжди цей диплом потім буде проведений через базу. Добре, що хоч попереджу. Так, так. Від цього залежить вартість диплома. Будь ласка, хочете за $500, хочете за 600, хочете диплом кандидата наук. І це свідчення того, що оскільки це має попит у суспільстві, бо інакше б не було так багато цих сайтів, якщо б не було попиту. Пропозиція тоді й появляється, коли є попит, що, по-перше, люди до цього ставляться доволі безграмотно, я маю на увазі навіть ті, хто наймають на роботу, роботодавці. Адже інакше вони могли б просто перевірити цей диплом. І, як бачите, у вас в сюжеті було показано, що, наприклад, всі дипломи з 2000 року, які видані, вони всі зареєстровані і в цій інформаційній системі освіта, їх можна перевірити дуже швидко. Чи вони є насправді, чи нема. Натомість це означає, що дипломи не перевіряють роботодавці, але при цьому виявляється, що не перевіряють і навіть при влаштуванні на державну службу. Хоча існує зараз вимога обов'язкової перевірки документів про освіту. І це от те, що ви показали про чиновників, скажімо, у Німеччині, коли за плагіат чиновник подає у відставку, ми за підозру в плагіаті. Ми про плагіат ще поговоримо. Моє друге питання було про це. Давайте закінчимо з диплома, а потім перейдемо до плагіату. Це пов'язані речі, але все ж таки різні. Це є, вони пов'язані, мабуть, тим, що у суспільстві зруйнований ціннісний підхід щодо взагалі академічної чесності. Тобто, якщо ти маєш диплом, то за цим дипломом повинна стояти освіта. І виявляється, що велика кількість людей у суспільстві і громадян, а політики відображають дуже часто своїх громадян, і ці тенденції, які є, до цього ставляться доволі толерантно. І це є серйозна проблема, це хвороба суспільства. А вона ж корінням йде в начальну школу, в початкову школу. Мова про те, що в українській традиції, в пострадянській традиції, не соромно списувати. В західній традиції списувати ніхто не дасть, так? Абсолютно так. Не просто ніхто не дасть, але це якби нижче гідності людини списувати, це раз. А по-друге, ти крадеш в них це уявлення, що ти крадеш чужий інтелектуальний продукт. Очевидно, що ця система цінностей, яка перевернута, коли це є нормально списувати, або нормально, коли вчитель на екзамені допомагає своєму учневі, щоб той отримав кращу оцінку, очевидно, що це викривлена система, яка далі калічить взагалі розуміння різниці між добром і злом. Потім такі діти, коли виходять з такої системи освіти, звичайно, що все решту, в чому вони беруть участь, що зобов'язує хабаря чи будь-яких корупційних зв'язків, вже сприймається як норма. От сьогодні ми маємо це як суспільну норму. Така думка мені тільки-но з'явилася. По суті, корупція починається зі шкільної лави. З того моменту, коли дитина починає списувати і не вважає, що це соромно, а інша дитина дає списувати і вважає це допомогою, а не крадіжкою інтелектуального продукту. Так чи ні? Так, зараз все це починається значно раніше, тому що діти, вони вдома чують розмови батьків. І коли мама з батьком обговорюють, якого хабаря їм потрібно дати за те, щоб дитину влаштувати в дошкільний заклад. В дитячий садочок, так. Не в школу. В дитячий садочок. Для дитини це вже якась нова цікава інформація. І потім в процесі вливання в колектив, в з'ясування різних там проблем самого дошкільного закладу, вже починаються оці перші паростки нерівного доступу до освіти. Тому що з цим у нас великі проблеми сьогодні. І це пов'язано також з ситуацією, коли держава насправді не виконує своїх повних конституційних зобов'язань щодо доступу до освіти. Це інша тема, я б не хотіла її зараз зачіпати. Але основне, що хотілося б сказати, що вся система суспільних відносин побудована так, щоб дитина з маличку виховувалася в сприйнятті корупції і хабарництва як норми життя. От в чому є насправді серйозна проблема. І я підтримую
оцю думку, яку якось недавно висловив блаженніший Любомир Гузар, про те, що якщо з системи освіти не буде викорінена корупція і хабарництво, ми далі не можемо нічого зробити. Ясно, що мають бути якісь серйозні чинники, і з цього приводу є цілі ініціативи, як побудувати антикорупційну політику у державі. Але це також потребує і законодавство в освіті. Тому що, наприклад, питання фальшивих дипломів, припустимо, зараз є у Верховній Раді три законопроекти про вищу освіту. Надзвичайно важливо законодавчо створити механізми запобігання фальшивим дипломам. А справді, якщо, от, наприклад, два... І тоді всі ці сайти зникнуть самі по собі, які пропонують купити диплом? Думаю, що ні. Поки, по-перше, за це не візьмуться відповідні органи. Правоохоронні. Тому що, звичайно, правоохоронні органи. Як же такі сайти існують? Вони фактично, так, вони на певний попит відповідають, але вони це роблять в нечесний спосіб. Вони фактично займаються фальшуванням і підробкою документів. І очевидно, що це є вже сфера діяльності відповідних правоохоронних органів. Але проблема є в тому, що мають бути дієві механізми для перевірки того, справжній диплом чи ні. І це не є пластик чи якісь форми захисту. В усьому світі сьогодні університети можуть видавати власний диплом. Комусь він подобається такого розміру, комусь іншого. Це не має жодного значення. І, до речі, два альтернативні законопроекти про вищу освіту це пропонують, щоб університети видавали власні дипломи. Тобто ексклюзивний зразок без кожний виш має диплом ексклюзивно, так, зразка. Так. Не уніфіковувати, так, от, тому, що, оцю, до речі, синю форму, яку всі ми бачимо. Уніфікований диплом зовсім не гарантує вам одної якості освіти. Ну, високої, наприклад. Тобто, за цим дипломом державного зразка не стоїть гарантія відповідної якості освіти. Тому вищі навчальні заклади мають відповідати за власний диплом, він може бути їхнього зразка. Але певна інформація цього диплому повинна бути внесена в єдину електронну державну базу, державний реєстр документів. І людина, яка отримує диплом, може пересвідчити, що вона є в цьому реєстрі. Кожен роботодавець, якщо він наймає людину на роботу, може пересвідчитися, що цей диплом є в цьому реєстрі. І тоді це є прозора система, де захищені всі оці персональні дані, пов'язані з документами про освіту. У нас є на нашому зв'язку Олег Лазор. Він професор, колишній завідувач кафедри Інституту державного управління Національної академії державного управління при президентові України, який нещодавно заявив про корупцію у цьому навчальному закладі, заявив про випадки хабарництва. Хоча його і керівники, і колеги не підтвердили цього. Пане Олеже, яка ситуація з вашими доволі гучними заявами зараз? Адже, власне, ваші керівники спростували все і пов'язали всю цю історію з вашими якимись там конфліктами, проблемами саме в академічному середовищі. Погодьтеся, вони також бувають. Так, я слухаю, добрий вечір вам. Чуєте мене? Чути? Так, пане Олеже. Тут було багато прикладів, і йшла мова саме про фальшиві дипломи, про ті дипломи, які легко знайти справжність їх чи несправжність. А в цьому випадку, про який ми говоримо, це особи, студенти там, чи слухачі, вони значаться і в списках, вони отримують і справжній диплом. Але єдина проблема, що вони тільки й були в списках, але вони не ходили на ніякі заняття, не здавали ніякі заліки чи іспити. І просто прийшли за готовим дипломом. Чи в всякому випадку, в крайньому, прийшли захистити магістерську роботу. І саме отака ситуація, тут ми, чи ми, чи хтось інший, ніколи не перевірить. І всі скажуть, що це справжній диплом. А насправді людина не вчилася, насправді це не було ніяке навчання, а це просто стояв в чергу за дипломом. І за певну там, чи винагороду, чи
за якісь інші послуги, оцей диплом був отриманий. Коли, ну, це я не я перший про це заявив, це якщо ви відслідковували мою ситуацію чи вивчали, це було багато публікацій і відомого письменника і журналіста Юрія Венечука Львівського, який кілька років поспіль про це писав в пресі і в газеті «Поступ», «Постпоступ», «Погляд» і інших, де цю проблему він висвітлював на сторінках цих газет. І тому, але в цих роках, там, 2006 рік, 2009, 2010 рік, це ще якби були поодинокі приклади. А зараз в нашому інституті державного управління, Львівському якраз інституті, такі приклади набули широкого такого поширення. І тому десь, коли саме такі звернення до керівництва з мого боку почали, ну, один раз, потім другий раз відбулося. Потім я звернувся і до президента Національної академії пана Ковбасюка про те, що, ну, не можна так ще й примушувати викладачів підписувати чи виставляти оцінки тим людям, яких він ні разу не бачив на занятті, а його примушують там цей директор інституту чи декан виставляти оцінку. Дякую, пане Олеже, дякую. Пані Лілія, скажіть, будь ласка, а чому настільки разюча реакція в світі і в Україні, настільки разюча різниця між тим, що трапляється в світі після подібних скандалів, і в нас в Україні? Тут хочу перейти до теми плагіату. З плагіатом взагалі дуже історія така запущена у нас. Ну, перш за все, це знову ж таки оця суспільна культура, яка існує. Ну, як ви можете говорити, наприклад, студентам про неприпустимість плагіату, якщо, наприклад, президент видає книжку, яка є суцільним плагіатом, так, про це пишуть всі засоби масової інформації, а потім сказано, що він отримав за цю книжку гонорар, так, який оприлюднений в його декларації, дуже великий гонорар. І, тобто, стає зрозумілим, що плагіат є абсолютно безкарний. Плагіат – це шлях до швидкого осягнення якихось результатів. І в академічному середовищі, у вищій школі, зокрема, у нас ситуація така, що викладач має величезне навчальне навантаження, оце аудиторних годин, і він працює дуже напружено студентами на свою мізерну заробітну плату. Студенти отримують теж величезне навантаження і дуже багато завдань різноманітних робіт, які є дуже типовими. Викладач не користується жодними програмними продуктами, які сьогодні дають можливість виявляти плагіат, і фактично входять в таку мовчазну згоду. Студенти списують, щоб їм було легше, викладач мовчить, щоб йому було легше. І, розумієте, це не виведено в основну суспільну цінність – академічна чесність. І це є проблема нашої вищої освіти. І саме тому наші вищі не потрапляють вже вкотре, вже давно у перелік найбільш витребуваних. І тому теж є дуже багато інших факторів, але це є також дуже важливий показник. І я хочу вам сказати, що все-таки, навіть в такій ситуації, як ми маємо сьогодні, можна ставити запобіжники для того, щоб все-таки провокувати людей на чесність. Заставляти їх бути відповідальними за те, що вони роблять. От подивіться, коли запроваджували зовнішнє незалежне оцінювання, в нас в той час було величезний обсяг хабарництва, на 2006 рік оцінка приблизно тіньових коштів біля 2 мільярдів гривень при вступі. І тоді говорили, що це неможливо за визначенням зробити в Україні. Тому що тут брали хабарі при вступі і будуть брати. Тим не менше, запровадження зовнішнього незалежного оцінювання поставило в таку ситуацію, от запровадження самої технології, що ці хабарі
практично зникли. Тобто їх зараз десь шукають в іншому місці, там при формуванні рейтингових списків, ще в якихось секторах при вступі, обходженню зовнішнього незалежного оцінювання. Але все-таки дало воно можливість вступати дітям сіл, маленьких містечок за знаннями у провідні університети. І цю систему треба зберегти. Її треба зберегти. Мало того, її треба запровадити на рівні вищої школи. Уявіть собі, якщо би було зовнішній іспит для бакалаврів або зовнішнє оцінювання при вступі в магістратуру, чи було б таке можливо, що людина взагалі не вчиться, не відвідує і отримує диплом? Вона б на цьому зовнішньому іспиті одразу отримала б двійку. І ця ситуація, яка щойно прозвучала, була б неможлива за визначенням. В нас в Україні не існує системи зовнішньої оцінки якості вищої освіти, що притаманно для всіх цивілізованих освітніх систем. І, до речі, це знову ж таки у двох альтернативних законопроєктах запропоновано. Дякуємо. Спасибі за те, що були з нами. Залишайтесь ТВА і надалі. Далі буде ще цікавіше. До побачення.